слухати мене, я спробую без мікрофона акапел. Спробуємо запустити трошки якісь кричалки, поки буде відбуватися це перезавантаження. Хлопці, ви готові до перезавантаження? Приготувалися? Гімн України. О, якраз гімн України, чудово. Чудово, якраз у нас зараз буде, зараз ми подивимося на годинник. Якщо буде 15-та година, ми будемо без мікрофонів співати. Є 15-та година, прошу, Майдан, Струнко. Щоб нас не виключили. У нас матікальні. Hi.
Thank you.
Один, один. Я несу любов за журу, мрію молоду. І цвітуть сади для мене, як до тебе йду. І разом! На-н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 а. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на. Na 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 na. Слава Україні! Шановні друзі, я так не можу відпустити цих людей, які врятували нас в такий важкий час. Прошу їх запросити сюди, трошки ближче. Хочу, щоб ми їм всім подякували. Молодці! Молодці! Чудовий дует. І зараз я попрошу цього дуета виконати мою улюблену народну пісню. Ой, хмариця туманиця! Це где-то два генератора опять. Слава Україні! Слава Україні! Шановні друзі, давайте зараз ми розженемо ці хмари, щоб вони не приходили, щоб завжди для нас світило лише одне сонце. Слава Україні! Ой, хмариця, туманиця, дрібні дощі льють. Там молоді жовня, жовняріки медгорілку п'ють. Там молоді жовня, жовняріки медгорілку п'ють. Ей, гоп! П'ють горілку, ще й наливку, їдять ягідки. Та ще й собі споглядають на чужі жінки. Ей, дай ще й собі споглядають на чужі жінки. Ей, гоп! Чужа жінка, як ягідка, як вишневий цвіт. А ти ж мені шабе, шабелино, зав'язала світ. Так ти ж мені шабе, шабелино, зав'язала світ. Ей, гоп, візьму я ж тебе шабе, шабелино, дай за гострий край. Кину я ж тебе шабе, шабелино, глибокий Дунай. Кину я ж тебе шабе, шабелино, глибокий Дунай. Гей, гоп, плавай, плавай, шабе, шабелино, вчися плавати. Хай я піду, молод, молод жовняр, жінку шукати. Хай я піду, молод, молод жовняр, жінку шукати. Гей, гоп, а як я собі шабе, шабелино, жіночку знайду. Тоді я ж тебе шабе, шабелино, до боку припну. Тоді я ж тебе шабе, шабелино, до боку припну. Хоп, е. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! І слава таким українцям! Дякуємо! Шановні друзі, знову і знову я змушений нагадувати, що тут відбувається акція ненасильницького протесту. Друзі, будьте дуже уважними, дуже пильними. Будь-які заклики до насильства, тим паче дії насильницького характеру, є провокацією. Пам'ятайте це. Це те, що вигідно Януковичу. Це те, що він хоче зробити для того, щоб ніби втихомирити і розігнати цей Майдан. Ми повинні тут стояти, принаймні до 19-ї години, коли відбудеться мітинг за участі представників опозиції та громадськості, де має бути озвучено спільний план. А зараз я хочу надати слово людині, яка ці дні перебувала у Вільнюсі.
Він знає, що робилося у Вінниці, що і як було зроблено, щоб провалити цю угоду про асоціацію. Це і громадський діяч, і експерт, і аналітик Геннадій Друзенко. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Шановна громада! Насправді сьогодні великий день. Історія Європи знову робиться не в Вінниці. Вона робиться в Києві! Ваше обличчя, ваші натхненні обличчя і ваші світлі очі насправді поламали карти не тільки Януковичу. Вони зіпсували карти і тим європейським бюрократам, які в Раді були розійтися та гадно нічого. Це вже неможливо! Панове, спокійно. Насправді те, що відбулося, воно на краще. Всі карти сьогодні на столі. Ми бачимо, що то подвоєння, яке ми мали до сьогоднішнього дня, коли Янукович грав головного євроінтегратора, більше не розділяє тих, хто хоче справжньої європейської України. Всі наші щирі друзі в Польщі, в Литві, в усій Європі побачили, що Україна – це європейська країна. Всі побачили, що люди прагнуть жити в Європі, ба більше. Я летів буквально вчора з Вільнюса, і весь аеропорт обговорював про те, що такі обличчя і є справжньою Європою. Повторюся, сьогодні всі наші друзі і недруги, всі зосередили свої погляди на Києві. Сьогодні буде день істини. Сьогодні ми побачимо, і ми бачимо, хто дійсно хоче жити в Європі, хто живе в Європі, хто є справжнім європейцем. Так вже склалося, що протягом століть саме тут відбувалося зіткнення Європи і Азії. Наше мирне обличчя, наша витримка, наша дисципліна, наша віра в себе – вона і задає сьогодні європейський тренд. Якщо ми вистоїмо, якщо ми не розійдемось по домам і не почнемо знову скавчати на кухнях, повірте, наступний рік буде роком України в Європі. Ніхто не зробить те, що маємо зробити ми. Поняв. Україна – це! Україна – це! Україна – це! А ви, ми всі справжні європейці! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякуємо Геннадію за такий гарячий енергетичний виступ. Це енергія Вільнюса! Вільнюса, в якому наш нібито гарант втратив важливий шанс. Зараз на «Українській правді» опубліковано статтю Мустафи Найєма з дуже влучною назвою. Янукович вийшов з історії. Я додам, як історик. Януковича на смітник історії. Геть! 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 Ця людина не має права представляти український народ. Тому що український народ вчора йому дав дуже чітку вказівку – підпиши. Він знехтував цією вказівкою. Він вважає, що як хочу, так і ворочу. Але ми цього йому не дозволимо. Ми нагадаємо йому першу статтю Конституції України. Джерелом влади в Україні є народ. Ми є! Ми є! Ми є! Шановні друзі і шановні правоохоронці, звертаю вашу увагу, зараз же навіть довкола Майдану, досить близько, рухаються незрозумілі групи молодиків, організовані. Можливі сутички, прошу звертати увагу. Міліція, прошу звернути увагу. Міліція з народом! Міліція з народом!
Вимагаємо забезпечити правопорядок. Охороняйте народ, а не ялинку! Прошу не піддаватись на жодні провокації. Прошу не піддаватись на жодні провокації. В разі, якщо хтось спонукає якісь сутички, відійти на кілька кроків, ізолювати провокаторів. Провокаторам ганьба! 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 Ми переможемо цю владу тільки масовими, ненасильницькими акціями. Тільки тоді, коли тут вийдуть сотні тисячі, мільйони людей виходять на ненасильницькі акції. Це те, чого найбільше боїться Янукович. Ми це знаємо, так? І ми використаємо цю нашу зброю. Наша сила в незастосуванні насильства. Він це знає, влада це знає. Через це намагається нас позбавити цієї головної нашої зброї. Не дозвольте зробити цього. Стоїмо тут. Стоїмо як акція ненасильницької непокори. Стоїмо, тому що разом сила! Разом сила! Я прошу до слова наступного виступаючого представника Української Всесвітньої Координаційної Ради. Слава Україні! Олександр Рушинський, я сьогодні маю велику честь представляти світову українську спільноту на цьому величному українському майдані. Я теж щойно приїхав з країн Балтії. І всі українці, всі прибалтійці, весь український світ вітає цей величний український майдан. Нашу найкращу золоту молодь, українське студентство, киян і всіх українців. Дорогі мої, що я хочу сказати? Сьогодні відбулося те, що ми майже всі очікували. Ці наперсточники і шулери, вони на більше не здатні. Лише в Україні наперсточник зумів стати мільярдером, а двічі засуджений президентом. Лише в Україні повстав такий величний народ. Сьогодні все українство у всіх країнах світу, де проживають українці, стоїть під амбасадами і вимагають, щоб цей президент ніколи не приїжджав на територію, де масово проживає українська громада. Тому що цей президент не заслуговує на нашу довіру. Він до останнього нам обіцяв, що підпише асоціацію з Європейським Союзом. Він до останнього вселяв у нас надію у світле майбутнє. Це світле майбутнє буде. Президент Янукович буде виступати не з тієї української ялинки, а з цієї йолки. І отам готують зараз йому ложе для виступу. Тому що український народ заслуговує на кращого президента, на краще життя і на кращу європейську перспективу. Дорогі мої українці, дівчатка самі красивіші в світі, хлопці найсильніші в світі. Тому що перший гелікоптер зробив українець Сікорський, киянин, до речі. Перший космічний корабль зробив українець Король із Житомирської області. Але щоб було престижно, він став корольовим. Так що ми всі королі на цій святій, Богом даній українській землі. Я закликаю вас стояти до останнього, до того моменту, поки місь Віктор Янукович, або Віктор II, він навіть не заслуговує, щоб я його так величав. Не складе повноваження, не стане на коліна перед українським народом і не попросить вибачення за цю ганьбу, яку він сьогодні вчинив з нами у вільності. Ми повинні знати, що ми великий український європейський народ заслуговуємо на краще щасливе життя. Кожен з вас буде будувати Україну за новими, не бандитськими правилами. Кожен з вас відчує вільну Європу, вільний дух і вільний подих української нації. Хай щастить вам, хай кожен з вас тримається міцно за руки
і веде Україну до світлого майбутнє. Слава вам і слава Україні! Зараз оголошення від Ярослава Діденка, прошу. Майдан, привіт! Вже скільки безсонних ночей ми разом тут поруч, пліч-о-пліч стоїмо і захищаємо наше право із вами на гідне життя. Повернувся додому, а в мене вдома маленький майданчик. Ми обидва дитини, вони зробили дві палаточки, значить маємо прапор європейський, вони теж 6.5 років відстоюють ці європейські принципи, Ані і Сашко. Тому давайте привітаємо всіх тих, хто зараз спостерігає нас по телебаченню. Нехай вони будуть сильними. Ми чекаємо бутерброди, гарячий чай і каву від них. Значить, друге, наступне. Ви знаєте, що вчора ми побачили відео, яке фактично затверджувало підкуп людей і створення із них провокаторів. Це ганебне явище, яке відбувається постійно по всій Україні. Але скажіть мені, будь ласка, чи є тут хоч би одна людина, яка прийшла сюди на Євромайдан за гроші? Я не чую, чи є тут хоч би одна людина, яка прийшла на Майдан за гроші? Так ганьба тим людям, які такі факти озвучують по новинах. Ганьба! Ви знаєте, я економіст. І з першої сторінки до останньої я перечитав угоду про асоціацію України з Європейським Союзом. Стосовно економічних показників, їх погіршення, на які фактично спирається, відмовившися від підписання президент, я коментую вам так, що ці 22 підприємства, про які ведеться мова, начебто працівники яких втратять, ситуація по цих підприємствах така. Середня заробітна плата по цих підприємствах складає 5% від всієї кінцевої вартості продукції, які виготовляють ці працівники. Всього 5% отримає людина, яка створює 100% вартості. В Європі цей показник заробітної плати у кінцевій продукції складає половину цієї вартості, цієї продукції. Ви спитаєте, куди йдуть ці кошти? 95%. Вони йдуть по офшорам, вони крадуться. Я управлінець, я маю свою картку, я нікому не даю хабарів. Я не хочу ні від кого хабарів, я хочу чесно отримувати свої кошти. І якщо виникне ситуація на наших підприємствах, я хочу, щоб захищав мене Європейський суд, а не Московський суд. Ви згодні? Бо Московський суд – це такий же суд, як і Київський, як і Печерський. Ви згодні? Тому зараз велика кількість людей йде. Я вас запевнюю і гарантую, що всі оці паралелі, що відбуваються поруч із нами, це автобуси, вони стоять зараз, я їхав по бульвару Лесі Українки, приїжджають люди. Тому давайте будемо привітними і чемними. Ці люди прийдуть до нас, їх чекає гарячий чай і кава. Як і міліцію, ми ангажуємо, це вони разом із нами. Бо за гроші ти можеш годину постояти, дві, але просто за себе ти будеш стояти постійно. Я думаю, ці люди приєднаються, і це буде правда. Це так? Дякую вам. Я прошу всіх журналістів бути активнішими. Ми дуже вдячні вам за освітлення цих подій. Зараз починається хвиля антиєвромайданівських новин. Начебто, що хтось там захистив якісь економічні показники. Ви знаєте, що всі ці роки немає кому нам захищати. Тому 6 днів тому разом із вами вирішили, що на цьому Майдані не буде жодного партійного прапору. Тут буде прапор України і прапор Європейського Союзу. Ви згодні? Ми разом! Україна – це? Україна – це? Україна – це Європа! Шановні друзі, Ярослав зачепив справді дуже серйозну проблему. На жаль, в Україні ми є свідками дуже ганебного явища, якого не знає Європа. Це коли люди за гроші виходять на мітинги, так звані майдан-арбайтери. На жаль, в Києві за останніх кілька років це явище стало нібито нормальним. Є люди, які вважають за нормальне стояти сьогодні під прапорами однієї партії, завтра під прапорами іншої партії. Ми повинні розуміти, що це абсолютно ганебне явище. Але ми повинні розуміти, що ті люди, які виходять за гроші,
завжди слабшими є, ніж ті мотивації, яких є ідейна. Вони постоять своїх 2-3 години, скільки заплатили, і підуть. Натомість ті, хто вийшов за ідею, це люди, які будуть стояти до перемоги. Це люди, яких просто так не перекупиш. Власне, для того, щоб показати, що нібито, український народ не підтримує європейську інтеграцію, цієї неділі було зігнано кілька тисяч проплачених мітингарів до, на площі Михайлівській. Але на противагу їм вийшло сотня тисяч людей сюди, за які прийшли відстоювати свою ідею. На противагу їм десятки тисяч людей стоять тут вже тиждень, відстоюючи свою ідею. Це означає, що український народ не купити. І власне це призвело до того, що Янукович не зміг, їдучи у Вільнюс, розповісти про те, що нібито такою є воля українського народу, що я не підписую угоду про асоціацію, тому що українці цього не хочуть. Європа побачила, що український вибір, вибір українського народу є, власне, за Європою. Ми таким чином делегітимізували цього президента. І це проявилося дуже показово. Януковича посадили на задній лавці за міністром закордонних справ Білорусі. Він став руконеподаваємим політиком. Він же ніколи не зможе повернутися як повноправний член президентського клубу. Ганьба йому! Ганьба! Шановні друзі, я періодично бачу, тут Майданом пересуваються якісь організовані групи дужих хлопців. І я сподіваюся, що це наші хлопці, хлопці, які прийшли забезпечити тут порядок, хлопці, які розуміють, що нашою головною зброєю є незастосування насильства. І що ми тут будемо стояти для того, щоб показати всім, що Україна – це Європа. І що європейські методи боротьби – це не насильницька боротьба. Через це, а зараз тим часом запрошую нашого наступного виступаючого з кількома хвилинами плазії. Доброго дня, шановне товариство! Доброго дня, Майдане! Доброго дня, народи України! Зараз я прочитаю твір, який називається «Молитва». Молитва. Ненько, країно, голубонька мила, ніжність і сила в тобі сизокрила. О, Україно, ти мати моя, рідна, кохана, найліпша земля. В муках тяжких ти дітей народила, своєю любов'ю, як сонцем зігріла, тілом своїм захистила від зла, ніжною душею ти нас повела. Морем, Дніпром байдаках колисала, свіжою водою з криниць напувала, спрагу до волі з грудним молоком ми ж бо питали. Своїм язиком мови навчила найкращої, найліпшої, мови чарівної, святої, наймилішої, щоб спілкувати з людьми цій землі, щоби співати, як ті солові. Любов до праці ти нам прищепила, щоб не здолала ніяка зла сила. І до краси любов щеплена нам, донь ластівкам, донькам, орлиним синам. Ми твої діти, земля Україно, твоє зерно ми сонячна сила, в жилах тече твоя живлюча кров, в серці у нас твоя вічна любов. Ми Прометея нащадки дорідна, його жаринки
Ми воїни світла, жито і небо на прапорі в нас, сонце і блакит без усяких прикрас. Ми перепони усі перебудем, жар Прометея в дорозі не згубим, іскру вогонь у душі збережем, світло любові до всіх понесем. Щоб усі люди змогли відродитись, сили духовні вдосталь напитись, з рабства колін до небес підвестись, крильми любові до зор вознестись. Дай же нам сили і Боже натхнення, дай же твоєї живучості земле, витримки дай нам тебе зберегти, шлях до всесвітньої любові знайти. Дай хоч на мить частку сили твоєї, дай хоч краплину наснаги твоєї, тільки б все зло змести з рідної землі, щоб всім любов запалала в імлі. Дай же нам зло у собі подолати, дай же нам сили, молю тебе, мати, щоб всім талант був, як той водограй. Дай же любові і розуму дай. Нена голубонько, сонечко ясне, ти легкокрила, ти дітна, прекрасна. Дай же нам сили в останнім бою за рідну землю, як Бога молю. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! І слава вам, люди добрі! Ви новітні герої сучасної України, які творите історію, сучасну історію України. З нами буде перемога! Вперед до перемоги! Дякую вам! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Шановні друзі, тут знову-таки звучать різного роду кричалки. Я згадаю про те, що в миру я історик, який спеціально займається історією України 20-го століття, історією українського визвольного руху від 1920-х років до 1950-х років. Тоді, коли цей рух розвивався у формі збройного повстанського руху. Згодом він трансформувався в ненасильницькі спроби 60-х, 80-х років. Але зараз не про це. Я про те, що тут часто звучать різного роду кричалки, які представляються ніби як українські патріотичні, які насправді не мають нічого спільного з українською історією, українською традицією. Чи все прошу бути уважними і запам'ятати це. Гасло «Україна понад усе», яке так люблять багато наших українських футбольних фанатів, не є українським гаслом. Це гасло, яке є просто перекладом нацистського гасла «Deutschland über alles». Не треба використовувати такі гасла, тому що вони нас компрометують. Гасло «Слава нації, смерть ворогам» теж не є гаслом і українських повстанців. Це гасло, яке було винайдено десь в 90-х роках. Ми маємо чудове українське гасло, яке привітання, яке має давню традицію, починаючи від отаманів Холодного Яру 1920-х років, закінчуючи повстанцями, вояками української повстанської армії 40-50-х років. Йому звучить дуже гарно, його знають в цьому світі. Давайте і будемо ми його використовувати. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Молодці, дякую. Запрошую нашого наступного експерта, пана Володимира Горбача. Колонка, кажуть, не працює. Я, шановні друзі, я почну, трошки модернізую це звертання, яке вже стало традиційним для нашого Майдану, яке стало традиційним для сучасного покоління. Я скажу так, слава українським громадянам.
Тому що ви, люди, які тут зібралися, це громадянський вчинок. Ви зробили громадянський вчинок, ви проявили себе як громадяни. Громадянин починається з усвідомлення власної гідності, з відчуття власної гідності, але проявляється через громадянські вчинки. І коли ми, люди, виходять на майдани для того, щоб захистити власну гідність, для того, щоб захистити, щоб боротися за справедливість, для того, щоб побороти несправедливість, це і є громадянська дія. Тому я вас всіх вітаю з тим, що ми разом усі з вами є громадянами, без різниці статі, етнічного походження, віку і так далі, і тому подібне. Ми тут і українці, і росіяни, і білоруси, і кримські татари, які, чиї прапори я звідси бачу. Ми всі є громадянами України, і ми всі належимо до української політичної нації. І цей Майдан, цей процес – це наша дія. Вже хоча б для усвідомлення цього нам варто було зібратися. Але тепер про привід, який нас сюди привів. От ми говоримо про угоду про асоціацію, уряд нам розказує про економічні показники і різні вигоди, є різні дискусії. Я скажу, що для мене особисто у цій угоді, так і не підписаній, був той розділ, який стосувався права, той розділ, який стосується верховенства права. І мені було дуже приємно, коли 24 листопада у колоні я побачив один плакат, який намалював вже достатньо немолодий чоловік, не знаю, хто малював, він його тримав в руках. І там було написано «Верховенство права» українською і англійською мовами. І це було феноменально. Людина виходить на демонстрацію за верховенство права. Це громадянин. Тому що для того, щоб ми могли проявляти себе як громадяни, проявляти свої громадянські навички, нам потрібне як середовище правова держава. Бо поза правовою державою громадян не може бути, принаймні не може бути довго громадянського стану. Тому я ще раз хочу сказати, що вже третій день тут зустрічаю своїх побратимів і своїх колег, з якими я тут познайомився в 90-му році, коли було ще студентське голодування. І кожного разу я кожному з них говорю, зверніть увагу, на цьому місці народжується вже третє покоління революціонерів. І дуже багато серед нас молоді, студентів, які, можливо, вперше проявили себе як громадяни, вперше наважились на громадянський вчинок. Я вітаю вас з цим. І закликаю не відвертатися від цього нести по життю це високе звання громадянина України. Тепер щодо того, що це було і що робити. Чи є вихід? Зовнішньо, звичайно, як спостерігачам, виглядає, що це був кидок. І не можна так поводитися з власними громадянами. Будь-який політик не може на ходу розвертатися на 180 градусів і летіти в протилежний бік. Тим більше, що наш нинішній президент, людина, яка сидить в цьому кріслі, він насправді нас нікуди не веде. Він стоїть на місці і розвертається то в один бік, то в інший. А Україна тим часом йде на дно. І наша громадянська відповідальність – втрутитися в це. Не дати затягнути нас у вир, не дати затягнути нас на дно, не дати стати нам на плечі, сісти на голову і робити все, що завгодно, як вони це дозволяють останні кілька років. Що робити? Перш за все, не здаватися, не сіяти паніку, не сіяти безнадію, надіятись, сподіватись, вірити у правильні, вірити у успіх нашої справи, вірити у перемогу і в те, що ми досягнемо своєї мети. Рано чи пізно, але ми її все одно досягнемо, тому що ми є, і ми є громадяни, ми є українці, і ми є європейці. Слава громадянам України! Вкотре вітаю Майдани. Я, коли йшов, виходив з цього Майдану, до мене було багато запитань. Чи у вас є план? Чи ви здатні продумати подальші дії? Ми чекали новин з Вільнюсу. От зараз остання інформація від того, де зараз стоять бачення організаторами Майдану наступних дій. Перше, що я хочу сказати, ви, напевно, це чули. Ми в тісному контакті з лідерами опозиції. І ми хочемо, щоб сьогодні о 7 годині ви тут побачили чітку заяву, узгоджену з представниками громадянського суспільства, з громадськими авторитетами, з бізнесом, зі студентством,
план дій на майбутнє. Це те, що ви від нас чекали. Я чув часто докір, що ви хочете прибрати звідси політиків чи прибрати депутатів. Ми хочемо, щоб тут не було прапорів партійних, тому що Майдан – це ініціатива громадян. Але ми чудово розуміємо, що якщо ми хочемо, щоб нас почули, щоб не з нас реагували, ми маємо об'єднатися усі. І зараз ми дуже близько до цього стоїмо. О 7-й годині ще раз закликаю вас. Тут ви побачите виступи представників студентства, представників громадянського суспільства, лідерів опозиції, які будуть говорити в один голос. І коли у нас таке поєднання, коли тут буде єднання громадянського суспільства, бізнесу, журналістів, студентів і громадян, то нас обов'язково почує Янукович, який відмінив брифінг після своєї поїздки в Вінницю. Йому немає що говорити, він не знає, що казати, але він має нас почути. І щоб він нас почув, нас тут має бути десятки, сотні разів більше. Ми маємо сказати: Європа, Україна – це Європа, так, щоб він це почув в Межигір'ї. Я хочу, щоб ми зараз це зробили. Давайте ще раз скажемо, що ми зробили свій вибір. Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Шановні друзі, прошу уваги. Бачу, що тут дуже швидко, в великій кількості рухається спецзагін «Беркут». Прошу зберігати спокій всіх! Залишатися на Майдані! Прошу зберігати спокій! Не піддаватись на провокації! Не піддаватися на провокації насильства! Дорогі європейці! Це є нашим проханням! Ми попросили міліцію бути в стані готовності для того, щоб відповідати за будь-які провокації і боротися з ним. «Беркут» тут є сьогодні за нашим проханням. Ви розумієте, наскільки важливо провести нашу зустріч по-європейськи, в атмосфері розуміння, обговорення і конструктиву. Тому «Беркут» тут просто як охоронці європейського Майдану. Все є добрим, це є нашим проханням. Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом! Тут гарні плакати, які час до часу хтось показує. Один з них звучить наступним чином. Овоч созрел, пора убирать. Правда? Справді цей овоч вже дозрів до того, що йому пора сказати: геть! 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 Терпіння народу не безконечне. Людина, яка зробила таку річ, є по суті тим, хто зрадив національні інтереси. За це він повинен відповідати перед українським народом. Це повинна бути сувора політична відповідальність. Ми повинні таких, як він, політиків, які вважають, що можуть кидатися своїм народом, відправити на смітник історії. Раз і назавжди. Більш того, наша активність повинна навчити інших політиків, що ніхто з них не має права вважати, що він вирішує все сам, по собі, не орієнтуючись на волю громади. Європа відрізняється від Азії одним важливим принципом. Якщо в Азії є тільки один тиран, один можновладець, то в Європі є громада. Ті люди, які приймають рішення разом. Ті люди, які готові контролювати владу. А я переконаний, що так буде і в Україні. Вже тут і зараз ми вчимося цього. Ми вчимося і ми поступово перетворюємося в Європу. Україна – це Європа! Я зараз попрошу до слова Євгена. Євген Нищук. Людина, яку всі пам'ятають з 2004 року, голос Майдану. Я думаю, що і на цьому Майдані Євген має що сказати, щоб його почули. Дякуємо Володимиру В'ятровичу, дякуємо всім громадським активістам, дякуємо всій Україні, шановному студентству, всіх сердечно вітаємо! Шановні друзі,
Насправді, вже більше півроку, як Україна чекає цього 29 листопада. Про нього говорили, його очікували, Україна вимріювала, соціологи заміряли. Ми майже вже, станом дві неділі тому назад, майже повірили в чудо і в диво. Ми майже почали сподіватися на те, що Янукович, попри всі свої мінуси, все ж таки ввійде в історію як президент. Але вчорашній день, практично вже тиждень назад, остання зустріч з Путіним продемонструвала. І сьогодні його поведінка у Вільнюсі продемонструвала, що це не президент України, це зрадник України, який має піти у відставку. Янукович у відставку! Янукович відставка! Янукович відставка! Янукович відставка! Шановне товариство, ви знаєте, що починаючи з вечора 21 листопада, який є символічним для України, оскільки саме 21-го, 9 років назад починалися події на Майдані. Але пройшло 9 років, і Україна по колу знову стає на ноги. Шановне товариство, ви знаєте, неділя 24 листопада продемонструвала, що Україна може вийти понад 100-тисячним волелюдним народом для того, щоб продемонструвати будь-якому ницому, лицемірному, блазню, боягузу, який став на коліна і нагнувся перед Путіним. А по його поняттях він жодного права не має це робити. Він продемонстрував те, що він має неповагу до українського народу. Він не рахується з позицією українського народу. І він забув про те, що ми не можемо спостерігати це танго його з Азаровим і з Путіним. Тому, шановні друзі, тут Україна вийшла і весь цей час стоїть. Більше того, після того зневір'я, байдужості, знов вийшло студентство. Ми знаємо про те, що Україну охопив всеукраїнський студентський страйк. Ми знаємо, що студенти – це головна рушійна сила. І це те велике сподівання, яке здобуде нашу спільну велику перемогу. Ми дякуємо студентству! Разом з тим, шановні, дорогі юні студенти і шановна молодь, знаєте, дуже хочеться, щоб тут, коли ви приходите з гарячою кров'ю, ви бачили біля себе сивочолих жінок, чоловіків, які прийшли, і вони подалі десь, і вони трошки, знаєте, такі відчуття, коли ходиш, що вони себе ніби відчувають, ну, ніби зайвими. Тому, по-перше, давайте привітаємо старше покоління, яких болить за Україну. По-друге, у нас сьогодні, вже за традицією, починаючи з 18-ї години, велике українське зібрання. І ми маємо їх тісніше приймати, ба найстарших навіть пропускати вперед сюди до сцени. Тому що, ви бачите, і це нормально, тому що все, що тут відбувається, організовано громадським активом, тут немає ресурсів, щоб побудувати велику сцену, потужний звук і багато екранів. І тому варто дослуховувати десь до всіх. Шановне товариство, сьогодні відбулося те, що в принципі вже на вчорашній, не позавчорашній день було зрозуміло. Це велика зрада, але разом з тим вона нас має мобілізувати, і ми повинні розуміти, що ми маємо далі робити. Сьогодні з 18-ї години, десь близько 19-ї години, тут буде всенародне зібрання, тут буде віче за участю представників голів студентського страйкому.
тут будуть громадські активісти Євромайдану. І тут будуть лідери політичні, тому що нам треба дійти до спільного плану дій, як далі бути. Тому сьогодні ми мобілізуємося, ми збираємося і чекаємо, бо нам треба розуміти, як з цим далі жити, як далі рухатися і як реагувати на цю брутальну ницю зраду українського народу. Шановні друзі, Євген справді сказав, тут у нас... Євген справді сказав, ще до мінімум трошки маємо часу зараз. Справді сказав, що тут у нас усе народне. Справді, апаратуру, яку змінили, люди, які сюди прийшли, які займаються кухнею, які займаються охороною, які займаються інформацією. Так, можливо, тут бракує певного професійності, але ми всі вчимося. Зате нам не бракує щирості. Я переконаний, що щирість – це те головне, що ми можемо протиставити теперішній владі. І чесно кажучи, щирість – це те, чого бракує тим людям, які є нашими союзниками, опозиціонери. Я переконаний, що вони мають щиріше віднестися до своїх людей, повірити в свій народ, закликати свій народ, не збирати своїх проплачених майданів. Вірити, що українці здатні вийти на вулиці. Цієї неділі українці це показали. Шановні наші опозиціонери, повірте свій народ. Повірте і очольте його. Ми будемо разом з вами. Ми готові боротися разом з усіма. Ми знаємо, що тільки об'єднавши свої зусилля, ми зможемо перемогти. Разом! Сила! Нагадую, що нам треба буде тут простояти ще до початку мітингу 3 години. Це багато часу, стає холодніше. Через це зараз хлопці з цією апаратурою налаштовуються. Це чудовий гурт «Рокаш»! І як тільки ми через 2 хвилини при допомозі Євгена заспіваємо наш український національний гімн, після цього я надам можливість виступити цим чудовим хлопцям, які допоможуть нам трошки зігрітися, для того, щоб бути в тонусі, для того, щоб продовжити нашу боротьбу. Боротьбу до перемоги, для того, щоб показати Україні і світові. Україна – це Європа! Євген Ищук. Шановні друзі, ви знаєте, ми бачили щойно, як пробігали хлопці-беркутівці. Ми знаємо, що в той час, коли були протести минулого року на східцях Українського дому проти другої державної мови, і коли Беркут брутально йшов народ на народ, ми казали, шановні, зупиніться, давайте разом заспіваємо державний гімн України, бо тому що... Силовики, будь-хто має зупинитись в цей момент, бо присягу вони давали не президентам, не генералам, а українському народу. Зараз дуже гарна ідея Євромайдану організаторів про те, щоб кожну годину ми з вами спільно виконували державний гімн України, як заклик до того, що і силовики мають усвідомлювати, що вони служать українському народу, а не зрадницькому президенту і прем'єру. Вони мають зараз стояти струнко і разом з нами дивитися гордо у небо, мирне небо, яке вони нам мають забезпечити. Отож, 16-та година, шановні друзі, разом виконаємо державний гімн України! Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться.